У календарі є особливий день – День зеленого світла. Колір символізує розвиток, внутрішню гармонію та зародження нового, тому і не дивно, що зелене світло має власне свято. Саме сьогодні можна вибрати та відкривати всі дороги. Цей день – чудовий сигнал до зміни житті навіть у наш складний час. Тож як, попри все, впоратись зі стресом та йти на зелене світло, говоримо у прямому ефірі з гостею нашої студії, психологинею Катериною Лукіновою. Вітаю вас, пані Катерино. Вітаю. Скажіть, будь ласка, що ж може підтримати нас у такі складні часи? В теперішній час саме головне, що нас може підтримати, це віра, надія, опора на себе і на своїх близьких. І саме головне – місія, тобто розуміння, для чого я тут і що я тут роблю. Як себе можна урівноважити? Як жити в цілому у війну і при цьому все ж таки намагатися йти на те саме зелене світло? Це бачити зелене світло, мати свою мрію, свою ціль. І першою нашою метою це є перемога, але кожен має робити свою роботу. Тобто це триматися за свою мрію, але і відпускати той момент, що в житті можуть бути різні обставини і вміти підлаштуватися. Мої колеги запитали у вінничан, що підтримує їх у складні часи та чи готові вони планувати своє життя і як саме. Давайте послухаємо, про що говорять містяни. Ну, все ж таки вирішила, що потрібно захищатися в докторантурі. Над цим працюю. На вересень місяць буду доктором наук. Я повернулася за кордону. Я певний період жила там, тому що як почалася війна, я виїхала з дитиною. І повернулася сюди і пішла зразу на роботу. Мабуть, це є кардинальні зміни. Вийшов на пенсію повністю. Підстригла волосся кардинально, тому що захотілося зміну зовнішності. Спортом зайнявся. Менше стала працювати. Хтось будує плани, а хтось реагує ситуативно. Ви, як психолог, яку рекомендацію можете дати? Тримати чіткий план у голові або все ж таки зважати на те, що відбувається тут і зараз? В даний нестабільний час тут потрібно розділити 50 на 50. 50% мати план, бо без плану ми не маємо на що опертися. А 50% – це діяти ситуативно. Тобто залишати якийсь простір на те, щоб діяти ситуативно в залежності від ситуації. Тобто вміти відпускати і, скажімо так, адаптуватися під ситуацію. Наскільки далеким може бути цей план? Варто будувати на місяць, квартал, півроку, рік? Ви знаєте, зараз я помітила, що якщо минулого року не планували зовсім далеко, зараз уже планують рік. Зараз стараються опиратися і жити, тому що життя, воно триває, і якщо ми заморозимося, ми не зможемо справитися. І плани нам дають надію. Ось тому краще мати плани, як мінімум на півроку. Якими є прояви стресу, реакції організму людини? Адже, мені здається, людина не завжди може зрозуміти сама, що вона знаходиться у такому стані. Насамперед реагує наше тіло. Виникають якісь симптоми, хвороби, ми частіше хворіємо, можливо бути безсоння, головні болі, коли прокидаємося вночі без причини, це вже про підвищену тривогу. Це вже є те, що ми знаходимося в стресовій ситуації. Інше можуть порушуватися когнітивні функції, тобто забування, розсіяність, і так далі. І саме головне – це психічний стан. Ми бачимо, що наш психологічний стан, він є нестабільний. Це потрібно звернути увагу і зрозуміти, що, скоріш всього, ми перебуваємо в такому тотальному стресі. Які техніки можете порадити, аби врівноважити себе? Психологічні, фізичні вправи? Що допоможе? Тут потрібно комплексно. В першу чергу ми маємо дати ресурс нашому тілу, включити активність. Це може бути будь-яка фізична нагрузка, спорт, плавання, навіть якісь вправи вдома, йога. Це перший момент. Друге – це навчитися себе заспокоювати свою тривогу. Тут підійде і медитації, і корисні думки, і навіть можливість перед сном уявити якесь таке хороше, тепле, безпечне місце, в якому ми можемо знаходитися. Це дасть нам спокій заспокоїтися і вже поспати, гарно відновити сили за ніч. І саме основне – це опиратися на свої цілі і на свої бажання, не відкладати життя на потім. Складові українців під час війни, на вашу думку, які з них головні? Складові – це воля. Надія, рішучість, це патріотизм і велика переоцінка цінностей в сторону себе, своєї родини і саме України в цілому.
Пані Катерино, дякую. Я сподіваюся, що із вашою допомогою ми додали впевненості хоч трішки нашим глядачам. Дуже б цього хотілося. Дякую вам. З нами була психологиня Катерина Лукінова.